надеваем маску вот так вот, берем кисть, которая у нас очень много кистей, вот, берем нужную кисть и идем рисовать. Вот. Вообще можно встать на стульчик, но иногда, ну, чтобы было удобнее, можно так. Вот, мы берем кисточку, обмакиваем по чуть-чуть, она получилась не очень густая, вот, и делаем вот такие вот мазки. Лоліта Ярошенко – одна із 12 учасників команди художників «Соус Грєто». Своєю інтерпретацією картини Мікеланджело «Сотворіння Адама» вони розпочинають мистецький проєкт миколаївського стріт-арту. У нас буде красний, синій. У нас буде червоний, синій, зелений, жовтий, фіолетовий. Ну, дуже багато кольорів. Наприклад, на картину «Створіння Адама» у нас близько 5-6 кольорів. А на наступній картині «Ван Гог» у нас там будуть і відтінки синього, і світло-блакитний, і блакитний, темно-блакитний, і синій. Тобто буде цікаво. Усього художники запланували створити 5 картин. Малюють за мотивами класичних полотен у стилі поп-арту. Спочатку для кожної картини створили ескіз, згодом обрали відповідну стіну. Много варіантів. Не везде, на всіх стінках. Було багато варіантів, але не всюди, не на всіх стінках можна домовитись нормально. Тобто не всі власники будинків хотіли, щоб ми малювали на їхніх стінах щось. Тут просто трапився дуже гарний хазяїн. Він дозволив нам намалювати все. І дуже багатолюдне місце живе. Тому саме тут. Поки художники працюють, сам власник будівлі перебуває у відпустці. Подивитись на роботу зупиняються перехожі. Варто підтримувати. У нас багато достойних місць, які варто розмалювати, які зараз у дуже непривабливому стані. Я часто відвідую Київ. У Києві дуже багато муралів, і вони дуже гарно виглядають і досить таки збагачують місто. Робота над муралом ще триває. Художники планують завершити малюнок після 20:00. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.